я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ, нападів, яких сталося за останній рік. Хто замовив усіх цих людей? Хто покриває замовників? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших з нас вбивають та калічать? Чому ми заохочуємо людей до громадської діяльності, але не можемо їх захистити?